Всім привіт! Сьогодні на ваші прохання я знімаю відео про свій гідравлічний дровокол. Більш детально сьогодні ми його розглянемо. Я вам дам основні розміри по ньому, як воно тут що зроблено. А також є тут пару нюансів, які потрібно в ньому допрацювати. І так, гідравлічний навісний дровокол до трактора. Заживлюється він, тобто подача масла йде від самого трактора, насос, який штатний стоїть на двигуні, тобто трактор подає тиск. Відповідно, я там включаю на розподільнику один рычажок, стоїть додатковий розподільник. У мене оцей правий рычажок – це центральний гвинт на тракторі. Оцей не гвинт, а гідроциліндр. А другий рычаг, оцей, у мене він для всяких приспособ. Тобто від нього я беру тиск масла. Але так як я заказав цей розподільник без фіксуючого положення, тобто в мене воно то є фіксуюче, але на плаваючий режим. Якби ще було фіксуюче положення, тобто зафіксувати його, і тиск масла подається постійно. Наприклад, на той самий гідромотор, або так як в моєму випадку для гідродровокола. Я вийшов з цього положення просто отаким упором, підпираю його ось сюди під низ. Отак він у мене включений, тобто подача масла йде постійно. Подача масла подається на оцю секцію, я не пам'ятаю, чи на верхню, чи на нижню, там треба буде дивитися. І возврат, відповідно, також або на ту, або на ту. І можна возврат подавати на цей злив, той що заводський, без різниці. На тракторі стоїть гідронасос з таким маркуванням. Тобто бачите, що написано 20 МПА він видає. Це насос основний на штатну гідравліку. Далі бистро роз'ємні такі з'єднання. Це подача і злив, і відповідно стоїть гідророзподільник. Точно такий самий, як на тракторі, тільки без фіксуючого плаваючого положення. Ось таке маркування. Вход, злив, відповідно, це робочі шланги. Дві секції, оцей рычажок, це в нас для основного циліндра. Вперед, назад, сам вертається, він не фіксується. І оце, так я його розположив, тут можна його ставити збоку, в торець. Це ще горизонтальний у мене для того, щоб регулювати положення самого ножа вверх-вниз. Тобто таким чином вниз. Середнє і вверх. Давить ця система дуже добре. Можливо, комусь показалось, що повільно ходить оцей поршень вперед-назад. Але я вам скажу, що я перед собою ставив ціль і я її досяг 100%. Тобто оце все мене повністю влаштовує, за виключенням деяких нюансів. Я вам сьогодні про них розкажу. Були випробування, було відео, рубав я ним суху яблуню. Хто знає, як рубати руками суху яблуню, той пойме, що це діло не з самих таких легких. Вона просто вистрілювала, коли лопалась. І не менш важливим є питання самої безпеки. Тобто, на мою думку, отакий апарат гідравлічний, він самий безпечний з усіх, які я знаю. Тобто навіть рубаючи сокирою, чи топором, чи колуном ручним, у вас більше шансів травмуватися, чим отут. Тут воно дозується, воно не швидко йде циліндр, цей поршень вірніше. Ви все контролюєте. Головне не підмостити нікуди пальці, щоб воно їх не дай Бог не придавило, і все. Я вже не кажу про ті системи, знаєте, що із маховиком, кривошипний такий ходить, електродвигун сильний, і ви його не зупините. Якщо там щось попало туди, то все. А тут все, ви все контролюєте. Головне, щоб один чоловік біля нього стояв. Тобто, наприклад, коли я стою, щоб я ним керував. Мені хтось подає, я управляю цим апаратом. І такі питання, як продуктивність роботи, або його собівартість, або розхід пального на тракторі. Я на перше місце не ставлю такі питання. У мене на першому місці завжди було полегшення фізичного труда. Ви собі не уявляєте, наскільки зручно, наскільки легко на ньому рубати дрова. Я тоді, коли рубав ту суху яблуню, то з помічниками, то на правій руці у мене водянку я натер цим рычагом, рухаючи його туди-сюди. Тут трошки треба переробити, можливо, ці шарики може сюди поставити, щоб воно не так давило на руку. То таке, щось придумаємо.
Ну а так, кому цікаво, то продуктивність, я думаю, десь 4 куби чи складометри, як там воно правильніше міряти, ці дрова за годину можливо нарубати. От, смотря, знаєте, які дрова, які там помощники і так далі. Витрати пального за годину десь 1,5 літри. Трактор працює 1300-1500 обертів. Масло гідравлічне не гріється, воно тепле, але не гаряче. Я циліндр трогав тоді, коли літом це діло було, то нормально. От за годину, можливо, 2 години можна без передишки, як то кажуть, працювати. Собівартість вийшла на той час у мене 10 тисяч гривень. Тобто металолом, оці всі уголки, оці, то всі деталі, це все металолом я купляв. Гідроциліндр 2, розподільник, це все нове. Шланги також. Ну і він зручний на рахунок транспортування. До трактора підчеплений, підняв трактор абсолютно не важко. Можна було зробити його прицепним на колесах, на базі. На якісь. Але база повинна бути широкою, щоб він там, не дай Бог, не перекинувся в дорозі. Знаєте, це так. Нюанси то вже доповнительні такі розходи. Мені отак краще. Ну і давайте розкажу пару нюансів, які потрібно в ньому допрацювати, тобто які помилки я зробив при конструюванні даного гідродровокола, а потім розкажу всі розміри. Дивіться, перше це оцей ніж. Вірніше, оці крила. Я їх зробив дуже довгі. І коли попадається тверда деревина, особливо якось набік там, або сучок сюди попав, тобто тиск іде на одну із оцих сторін, або цю, то оцей ніж його скручує. Товщина 20 мм, така сила, що один раз у мене його звернуло. Я його потім рівняв, так само рівняв, сюди вставляв монтіровку і давив на друге крило, щоб його вирівняти. Оце такий нюанс. Тобто отут, я ось понаписував, потрібно залишити 90 мм. Отак я одріжу. Я думаю, буде цього достатньо, щоб колоду оту розколоти. Вона вже як піде на розкол, то вона колиться повністю. Будемо дивитися. Ну і другий такий нюанс. Коли вже циліндр повністю видвинутий і десь отут упирається аж в кінці, тобто довжина від отого пальця, відповідно до оцього, тут виходить велика. І сам циліндр отак грає. Я боюсь, що його можуть просто зогнути. Хоча його товщина 40 мм, він такий дебелий, хороший. Але от він напружується і його там десь на сантиметр, можливо 2 см, я наблюдав, що він отак в сторону йде, боюсь, що він може його там зогнути. Чому? Тому що тут, дивіться, я дуже плотно зробив. Отут важливо залишити якісь зазори. Я вже не буду переробляти, я просто зроблю упор самого циліндра. Тут ось вже на такі мітки поставив, якісь уголочки з обох сторін. Просто для підтримки. Коли він гратиме, щоб він упирався в оці косинчики, які тут будуть. Оце викривлення циліндра я наблюдав, ще раз повторюсь, коли він видвинутий максимально. І колода вперта однією із сторін. Тобто його згинає, а якщо тут немає зазору, отут, і тоді і сам шток, воно його тягне якось. По вертикалі, якщо взяти отак, то його не гне, тому що він на самому пальці грає. Там він там собі місце вибирає, якщо цей поршень там вперед-назад рухається, ви поняли, отак. То він грає на пальці. А отак, отут упирається. Оце такі, друзі, 2 нюанси по цьому дровоколу, що потрібно доробити. Ну і ще дивіться, як у мене зогнуло отут. Оцей уголок. Це уголок у нас 90 і товщина 8 мм. Тобто, коли поршень підходить аж під кінець, оці крила, їх бажано зробити, щоб вони ховалися в рівень. У мене вони на уголку. І тоді виходить, що колода скользить уверх, якби піднімається, і тягне за собою на цих шипах сам поршень. І відповідно він згинає цей 8-мм уголок. То таке, воно вже тут його підігнуло, я думаю, знайшло воно своє місце. Переробляти я його нічого не буду, просто підрізаю трошки йому крила. І цей поршень отакої ширини можна не робити, як у мене. Можна на 2 пальці взяти всередину або десь на палець. Я тако обрізати. Тобто оці борти вони лишні.
Він як упирається серединою, ото йому того достатньо. Так, гідроциліндри. Отакі розміри. 63 внутрішній діаметр, 40 це шток і 500 мм це хід штока. Маленький циліндр внутрішній 40, шток 25 і хід у нього приблизно там 150. Я його не можу виміряти, бо він зараз не видвигається на повну довжину. До речі, цей циліндр я собі ставив на плуг із шлангами. Знімав і сюди ось один, ось другий кінець. Борона в мене відкидалася навесні. Розподільник болгарський я вам вже показував. Оцю всю гідросистему, що на дровоколі, що на тракторі, я брав в одного чоловіка. Контакти, номер телефону я залишу під відео, тому що ви мене, багато хто питає, де ти взяв, підскажи номер. Звати його Віталій. Віталій, привіт, дякую тобі, дуже все класно працює, нарікань нема ніяких. Ну і відповідь на ваші запитання, який гідроциліндр на тракторі замість центрального гвинта, ось дивіться. Внутрішній діаметр 50, шток 30, хід приблизно 300 мм. Між пальцями, тобто якщо взяти по центрах, 530 мм в такому положенні, тобто коли шток схований. Цей гідроциліндр також брав у Віталія. До трактора кріпиться дровокол на таких знизу 2 пальці і зверху 3. Тут можна нижнє, можна верхнє положення. Я його сюди кріплю на нижнє. Станина у нас 2 уголки 90 на 90 на 8 мм товщиною. І бачите, як вони розположені, тобто під таким певним кутом. Це зручно, коли ви ложите якусь колоду і вона нікуди не дівається. Тобто лежить строго по центру. Ну і також потім вже оці ножки, вони також, як вам сказати, під той кут уголка там приварені. Крила ножа також під тим самим кутом, що й станина. Довжина уголків від початку і до кінця 165 см. А відстань від початку і до самого ножа 142 см. Хід поршня 50 см. Поршень, коли висувається на всю довжину, отут я залишив зазор. Ножки зроблені з труби, яка була в мене в наявності, там, мабуть, 45 мм. Знизу отакі для жорсткості. Одна позаду отака. І ще я додав таку діагональ. Тому що коли я почав випробовувати і йде велика нагрузка, то десь в цьому посередині, в цьому положенні, сама станина, вона прямо аж піднімалася, його так вивертало, пружинило воно. Тобто я додав таким чином трошки йому жорсткості. Сам поршень у мене нерозборний, палець, отакі ребра жорсткості по всьому периметру. Тут наварив полуавтоматом такі шипи, і на салазках, як то кажуть, він також у мене нерозборний. Тобто можна тут зробити на болтах, щоб його потім знімати. Я так подумав, во-первых, це довго робити ті болти, сверлити, підганяти. Я його так приварив собі, думаю, коли я його буду знімати. Робить він, працює, хай собі працює. Можливо, тут потрібно змастити якимось солідолом чи літолом. Товщина металу, з якого зроблений цей поршень, 12 мм. Так, між стійками, між ножками, якщо по центру взяти, 135 см. Ніж зроблений із звичайного металу товщиною 20 мм. Висота ножа, тобто скільки він виглядає над самою оцією станиною, отак доверху, 370 мм. Від крила до верху 220. І відповідно там можна вищитати, на яку він відстань піднімається. При роботі колода спочатку розколюється навпіл, потім рухається далі і вже, бачите, під таким кутом вони в мене приварені. Повільно, скажімо так, вона сюди залазить і вже тоді на 4 частини її розрізає. На ножі приварені отут такі направляючі по обидва боки. Відповідно, щоб ніж, ви поняли, щоб нікуди він не дівся, щоб стояв строго вертикально. Далі за ножом йде такий упор, він трошки менший, тобто вущий, ніж 20 мм, я думаю, десь 18, можливо 17. І тут я поробив такі всякі підсилювачі, щоб його нікуди там не загнуло. Отак, дивіться. Сам ніж піднімає, опускає такий гідроциліндр, який я вам
вже показував. Ну і, звичайно, тут зробив такий столик для зручності. Його можливо зробити більшим. У мене він 400 на 600. Можна зробити цей столик трошки ширшим і під таким кутом уверх, щоб коли ви рубаєте, ці дрова поступово туди рухаються, наприклад, підігнати прицеп. І по такому, якби то скатні, по такій доски, вони будуть падати в прицеп. Я бачив, так хлопці вже роблять. Ну і зробити його тут на якихось завісах, щоб потім при транспортуванні його класти ось сюди. Знаєте, це так. Воно мені не потрібно, але бачив, як хлопці роблять, і вам це розказую. Так, відрізав я такі кусочки, осталось тут, ще раз напомню, 90 мм. Обидва боки, і тепер отак він виглядає. Ну і біля циліндра переварив два такі упори. Ну, у мене на цьому все. Попереду ще будемо багато рубати, так що це все діло випробуємо, як завжди. Всім пока!